котиків з незвичною назвою породи Селкірк Рекс називають по-різному. Пудельки, овечки, ведмежата і все через їх кудлатість. Ці забавні та смішні тваринки не залишають байдужими нікого. Селкірк Рекси мають податливий миролюбний характер і дуже прив'язуються до людей. Кішки цієї породи рухливі, спритні, стрибучі та грайливі. Однак, незважаючи на свою жвавість, рідко порушують порядок у будинку, мають тихий голос і охоче гуляють на повідку.